Зареєструвалось 27 учасників, їх розділили на групи. Перший заплив – 50 метрів на спині. Для того, щоб показати, що ми є. Для того, щоб показати, що ми є. Ми не сидимо по домівках, ми працюємо. Що наші діти мають таке ж право на соціальне життя, так? На громадське життя, ну як і всі інші. Ми вміємо плавати, ми вміємо працювати, ми вміємо радіти. Все також як... Рівень підготовки спортсменів різниця. У кожного свій улюблений стиль плавання. Агнеся Цуканова займається плаванням 12 років. Торік дівчині присвоїли звання майстер спорту України. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як всі. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як усі. І довести всім, що ми не сидимо вдома. Ми займаємось спортом. У нас це життя. Ми прокидаємося дуже рано. Зокрема, я сьогодні встала дуже рано, щоб сюди прийти і щоб підготуватися. Много соревнований принимал участие, потому что у меня сейчас... Я вже багато разів брав участь у змаганнях. У мене зараз буде... Як це? Турнір в Кам'янську. І тут я буду теж плести зараз. Це робимо ми спеціально до Дня людей з інвалідністю. Ну і взагалі плавання – красивий вид спорту. На черзі 50 метрів вільним стилем, після чого знов 25, але вже з батьками та тренерами. Заплив пройшов чудово. Я думаю, що ми пропливли б не тільки 25, але й повернулися би з задоволенням. Ну, класно взагалі. Це вперше. Для нас будь-яка перемога важлива. У дітей з інвалідністю особлива програма тренувань. Ми тренуємо паралімпійців. Річ у тім, що в кожного спортсмена своя специфіка. В них в паралімпійському русі 10 класів – це тільки по опорним, і 3 класи – зору. Тому з кожним спортсменом це індивідуальна програма, індивідуальний підхід і різні навантаження. Найспритніші плавці отримали грамоти та медалі, інші – солодощі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.